Олександр Сирський більше не головнокомандувач Збройних сил України. Новим головкомом буде генерал-майор Михайло Драпатий. Як і у вас, у нас багато питань, а головне, як це вплине на ситуацію на фронті. З таким ми завжди звертаємось до нашого експерта, якому ми довіряємо всі важливі питання про війну. Євгеній Малік, ветеран 1-го окремого батальйону 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Захисник Маріуполя, пройшов російський полон. Зараз він керівник програм з нацбезпеки й оборони КСІ Юніверсіті. Пояснюємо, як призначення нового головнокомандувача може змінити ситуацію на фронті. Зміни я очікую, перш за все, те, на що буду орієнтуватися, це зміни на тактичному рівні, прислухатися до наших військовослужбовців з лінії зіткнення. Треба дивитися, орієнтири головні – це Нова Олександрівка, це Константинівка, Гришина, все те ж саме Куп'янськ. Зміни відразу не побачимо, це неможливо. Але слідкувати маємо і саме за тактичним рівнем в першу чергу. Драпатий має загалом позитивну репутацію, а які його головні сильні сторони як військового? Генерал Драпатий має позитивні відгуки від військовослужбовців і, напевно, це і є його позитивна сторона. Тобто є репутація, що він чує своїх підлеглих, що він не є вкрай впертим, що не можна допускати на цій війні, я так вважаю. Якби наші генерали до кінця були вкрай впертими, у нас не було б такої технологічної революції на тактичному рівні, і ми б цю війну вже давним-давно програли. Тому треба необхідно чути своїх підлеглих, приймати їх думки, робити рішення на основі тієї інформації, яку тобі намагаються донести, навіть якщо вона тобі не подобається. Репутація у Драпатого така, що він є та сама людина, з яким можна працювати в такому режимі. Чим стиль командування Драпатого може відрізнятись від стилю Сирського, якщо говорити саме про ведення війни? Дуже складно судити, особливо зараз в такій війні, де нема жодного просування більше, ніж на 5-10 кілометрів вглиб територію противника. Дуже важко судити зі сторони про роботу того чи іншого генерала. Тому що в цій війні взагалі дуже важко зрозуміти, де саме починається робота цього генерала. Не хочеться судити Сирського або Драпатого, не хочеться їх порівнювати. Є інформаційний привід вважати, що ставлення, прийняття інформації з поля бою у Драпатого інше, аніж у Сирського. Це те, що відомо в принципі, в медійному полі. На цьому ми можемо сфокусувати свою увагу. Чи можна очікувати змін у тактиці ЗСУ? Не можу сказати по факту, що так буде. Але дуже хотілося побачити зміни в позитивну сторону. Тому що, на моє враження, це є, якщо не головний ключ, то один із ключових моментів цієї війни, саме на тактичному рівні, проводити ротацію позицій, евакуацію поранених, використання дронів FPV на тактичному рівні проти інфільтрованої піхоти, щоб системно унеможливити інфільтрацію ворожої піхоти. Ми вже системно звели на нівець механізовані штурми Російської Федерації. Тобто їхні штурми механізовані, в принципі, вже не працюють на території України. Хоч це і може здатися комусь радикальною заявою, але по факту, якщо порівняти 24-25 рік із цим роком, це просто є факт. Зараз нам треба звести на нівець всі потуги інфільтрації
піхоти Російської Федерації, щоб не було ось цих охоплень наших населених пунктів, так як це відбувалося в Покровську, так як це відбувалося в Мирнограду, так як це зараз відбувається з Костянтинівкою. Якщо ми вирішимо, якщо при Драпатову буде створена система, яка на тактичному рівні буде зможе вирішувати ці питання на Куп'янському напрямку, то ми так само зможемо вирішувати ці питання, в принципі, на будь-якому напрямку системно. Саме головне – це система. Наскільки швидко новий головнокомандувач може реалізувати власне бачення? Це питання тижнів, місяців чи року? Хотілося б мені сказати, що треба дати час новому главкому, треба дати йому поле для маневру, але так склалося, що наш ворог не дає такої можливості нашому новому головнокомандуючому. Чому? В вересні місяці, якщо я не помиляюсь, у росіян пройдуть вибори, після чого буде оголошена мобілізація. Вона буде оголошена, тому що на полі бою з тими тенденціями, як зараз, взимку росіяни програють. Вони просто програють цю війну. Вони нікуди не зможуть піти. Якщо вони влітку так повзуть мало-мало на Костянтинівку, то в зимові місяці, коли буде мінус на вулиці, і підвоз БК і паливно-мастильних матеріалів в них буде відбуватися максимум до Мелітополя, а далі пішки це тягнути треба буде, то вони взагалі нікуди не підуть. На цьому вся війна в них і має і завершитися. Тому необхідно з їхньої сторони новий етап посиленої мобілізації, масово, тобто це сотні тисяч людей, це так, як приблизно було в 2023 році. І це питання треба вирішувати. Тобто тут і зараз, щоб бути впевненими в собі, маємо до кінця літа знайти якийсь еліксир на тактичному рівні, щоб, як я вже казав, обнулити успіхи росіян на Покровському напрямку, на Костянтинівському напрямку, на Лимані, на Куп'янському напрямку, де росіяни знову почали йти в контратаку і знову ситуація ускладнюється для наших військ. Маємо знайти рішення. Часто здається, що достатньо змінити одну людину і все запрацює. Наскільки це відповідає реальності? Які проблеми може вирішити головком, а які взагалі не в його компетенції? І справді одна людина не вирішує проблем однозначно, але тим не менш підход до проблем, як я вже казав, реакція на інформацію не завжди приємна. Може відіграти роль на стратегічному рівні і по принципу доміно докатитися до лінії фронту. Це має бути... Війська мають відчути зміну системи. Звісно, що сам по собі Драпатий не досягне успіху сам по собі, йому необхідна команда, йому необхідна підтримка. Я хочу наголосити, що коли він був командуючим сухопутних військ, він прямо наголошував на недоброчесність багатьох офіцерів і генералів в складах цього роду військ. І він пішов. Тобто проблема підлеглих, вона існує, це факт. І це може відіграти свою негативну роль. Якщо дивитись на найближчі півроку, за якими ознаками ми зрозуміємо, що зміна головнокомандувача була успішною або неуспішною? Про наступний етап мобілізації Росії ми з вами говорили ще, якщо я не помиляюся, весною. Зараз про цей етап серйозно наголошує вже президент України, головнокомандуючий. В принципі, все військово-політичне керівництво наголошують на тому, що є надзвичайно високий ризик такої ескалації. Це є факт підвищення ескалації. По даним, має це відбутися восени, тобто півроку, щоб подивитися на результат нового головнокомандуючого в даній ситуації буде більш ніж достатньо. Тобто
при ньому буде, судячи з усього, підвищення ескалації, і ми будемо бачити, як ми зможемо відреагувати. Заздалегідь скажу, якщо ми зупинимо росіян, не будемо просуватися вперед, не будемо там відвоювати якісь селища на Запорізькій області, але просто зупинимо росіян, або навіть якщо вони будуть просуватися з такою ж самою швидкістю, як і зараз, але при цьому мобілізуючи сотні і сотні тисяч людей, це вже буде надзвичайне досягнення, як я вважаю. Що зараз важливо розуміти цивільним, щоб не переоцінювати або, навпаки, не недооцінювати значення цієї кадрової зміни? Що треба розуміти громадянам України? Що генерал Драпатий це справжній український генерал, яким ми можемо пишатися, але він не є супермен. Тому не треба покладати на нього такі надії, що на кшталт от він прийшов і все, тепер бусифікація припиниться, тому що мобілізовувати нікого не знадобиться, що там замість піхоти будуть воювати вже на наступний день дрони, до цього нам ще дожити треба. Працюємо над цим, і дай Бог, щоб при ньому успіхи в цьому розвитку були більші. Хотілося б цього бачити, але тим не менш ми маємо реальність і треба її в першу чергу сприймати. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, підпишіться на канал і поставте вподобайку. А ще можете написати коментар і поділитись відео з друзями.